Десятки картин, вироби з металу та каменю, авторські світлини з фронту та трофейні здобутки наших воїнів. У Львівському палаці мистецтв відкрили виставку-аукціон «Сектор мистецтв». Головна мета культурного заходу – 67 дронів для 67-ї окремої механізованої бригади. Поєднати прекрасне із корисним вдалося завдяки благодійному фонду Уляни Кузик та організації «Асоціація «Моя Україна». У нас була ідея, щоб зробити якийсь захід, який би міг допомогти нам зібрати кошти для хлопців, для того, щоб закупити необхідну техніку. І от якби ці дві ідеї об'єдналися в щось одне. Тобто ми від себе дали експонати, які ми можемо людям за кошти, за донати продати. Головна ідейниця виставки аукціону Ірина Мартинович розповідає, організувати таку подію було вкрай важко. У просторому холі представлені роботи як відомих українських художників та митців, таких як Борис Буряк, Микола Шемчук, Василь Ярич, так і наших захисників, які займаються улюбленою справою навіть в окопах. Один із таких витворів мистецтва – голова коня із мрамору. Це талановита робота брата Ірини – Назарія Ткаченка. Ще до 24 лютого чоловік працював скульптором, однак із перших днів повномасштабного вторгнення вступив до лав ЗСУ добровольцем. Цей витрив був зроблений до початку повномасштабного вторгнення. Сама підставка була не виконана. Ми вже тут завдяки скульпторам добились того, що вона вже є, тобто в повному завершеному вигляді. Коли почув, що у Львові відбувається аукціон по збору коштів на покупку дрону, вирішив долучитись і віддати одну з своїх робіт на аукціон. Також я чув, що багато моїх друзів подали туди свої роботи. Благодійна виставка триватиме до 15 квітня. Кожен охочий може прийти та придбати будь-який експонат і таким чином допомогти нашим захисникам. Валерій Биць та Андрій Ролюк, телеканал НТА.